Всім привіт! І знову у нас гірчиця на сидерати. Цього разу я буду фрезерувати гірчицю, яка вже зацвіла. Це я посіяв її після картоплі, не захотів фрезерувати, а бороною прикрив її. І вона так поганенько росла, що я вирішив її залишити. Вона вже зацвіла, верніше вже цвіте давно. Зараз покажу вам. Така краса. Але вона вже не ламається, тому вона буде накручуватися на фрезу. Тому я буду зараз працювати мотокосою, подроблю її трішки, а потім вже будемо фрезерувати мотоблоком. До речі, мотокоса в мене другий сезон, 4-тактна, торгової марки Vitals, працює ідеально. Хтось мені казав, що будуть з нею проблеми, там все таке інше, але другий сезон я її не налюбуюсь. Все гарно. Ну, зараз подивитися, як вона працює. Так що, як завжди, гукаю оператора Павлика, він вам трішечки зніметь, ну а я буду працювати. Всім приємного перегляду. Як бачимо, земля є камінь, і зараз ще другий прохід, попробуємо її все-таки розбити. Дощів дуже давно не було, десь 2 місяці майже, тому так важко мотоблоку. Ну, пробуємо.
Ну отак, другий раз виходить краще. Гірчиця в землі і мотоблоку вже легше. А так з першого разу груда, велика груда. Да, Павлик? Лайк. Отак у нас вийшло зафрезерувати гірчицю, яка вже цвіла. Вийшло доволі непогано. Це одна ділянка. І друга з цієї сторони також сама. Ну, Павлик вже не знімав, побіг уроки вчить. І друга так же саме її обробляв. Не витримав мотоблок такої землі. Лопнула трубка високого тиску, яка йде з топливного насосу на форсунку. Ось тут в мене лопнуло. Пішла капати солярка, а потім і зовсім побігла. Я тут зваркою пробував підварити, але у мене нічого не вийшло. І тому довелося замовляти нову трубку ось таку. Позвонив Віталію Байчуку, магазин Планета Залізяка. Він каже, що є такі в наявності. І прислав мені, дивиться, М12. І тут М12 різьба, те, що треба. І навіть точно так вигнута, як і моя заводська. Так що така невеличка поломка. Ну, буду ставити та й далі працювати. Якось так. Всім дякую за увагу. Пока.